Задача ДАІ – це профілактика саме дорожньо-транспортних пригод. Задача ДАІ – робити так, щоб на певній ділянці дороги для будь-якого інспектора ДПС – це задача. Якщо він працював зміну і на його ділянці не трапилось автопригод, ніхто не отримав тілесні ушкодження від цих автопригод, не дай Боже, ніхто не загинув, то його робота вважається на відміну. На сьогоднішній день підрозділ ДАІ Тернопільської області має показники цього напрямку позитивні через те, що загальна кількість порівняно з аналогічним періодом ДТП з постраждалими у них зменшується. В цілому динаміка позитивна, тому сприймаю як те, що підрозділ виконує свої обов'язки на тверду четвірку по п'ятибальній шкалі. Перебуваючи на Тернопільщині, полковник Резніков серед іншого нагадав про те, що посвідчення водіїв, видані ще за часів Радянського Союзу, є дійсними лише до 1 січня 2014-го. І порадив водіям, які мають таку потребу, не чекати до кінця року, а замінити посвідчення на нові вже зараз.